Свято онлайн. Дитячим садочкам та школам радять відмовитися від звичних новорічних ранків. Через карантин масові заходи під забороною. Також на костюмовані вистави не можна запрошувати батьків і родичів. В одній з криворізьких шкіл знайшли вихід. Там вирішили зафільмувати зимову казку на камеру та розіслати усім учням. Зйомки побачила наша Вероніка Лобанська. Прочитав я тисячі книжок, не залишився невивченим жоден урок. Хочу все на світі знати, у всіх олімпіадах і далі перемагати. 11-класник Ігор готується до виходу на сцену. І хоча репетиції відвідував понад місяць, все одно хвилюється. Адже грає головного героя у шкільній касті – П'ятачка із Вінні-Пуха. Мені досталася така як складна для мене роль, але я думаю, що я з нею і впораюся. П'ятачок обіграє Вінні-Пуха, прихопивши річний запас меду та золотої діаманти, заховані в дуплі. У Яни роль не менш відповідальна. Вона – каскарка. Цьогоріч дівчина грає не для глядачів у залі, а на камеру. У нас вже остання генеральна репетиція і сьогодні вже буде зйомка. Це така святкова атмосфера, яку ми запам'ятаємо вже навіть тоді, коли вже випустимося зі школи. І ці такі моменти, вони назавжди з нами. Окрім каскарки та п'ятачка, у виставі є вовк, семеро гномів і білосніжка. Відомі усім історії поєднали та осучаснили. Сценарій, музику і костюми старшокласники вигадали разом із викладачами. Виникла така ідея, так як діти дуже залежні від гаджетів, ми вирішили зняти таку от казку, яка називається «Білосніжка та семеро гномів у країні Wi-Fi», де саме розказується про те, що можна без гаджетів дуже гарно проводити свій вільний час з друзями, з живим спілкуванням. Такі вистави для школярів – новорічна традиція. Та цього року через карантин спектакль презентують не в актовому залі, а онлайн. Казку зафільмують, змонтують і покажуть на уроках. Кожний клас отримає цю казку у вигляді відеофайлу, і вона буде потім передаватися кожній родині, де є великі телевізори, проєктори, то ми покажемо це і в школі. У Кривому Розі понад 200 шкіл та дитячих садочків. У мерії кажуть, святкові концерти не скасовували. Свята можуть проводитися в закладах освіти, новорічні, різдвяні, але є обмеження по кількості дітей, які можуть бути присутніми під час свят. Це має бути не більше, ніж одна група в дошкільному закладі або один клас в школі без присутності батьків і без залучення сторонніх осіб до проведення свят. Уже з 25 грудня на криворізьких учнів чекають зимові канікули. Вони триватимуть до 10 січня. Відтак стартують 2 тижні дистанційного навчання. Вероніка Лобанська, Олександр Бондаренко та Євгена Ністрат. Деталі.